получила з нього посилочку від Мила Опт. Зараз ми її розпакуємо, подивимося, що нам прийшло. Прайс є, все на місці. Ну, заказувала я небагато. На 668 гривень. Зараз переглянемо, що в нас тут є. Значить, одною рукою неудобно тримати, але щось. Значить, пальмове масло 900 грам. Є таке. Бутилка касторової олійки для мила з нуля. Далі. Каустична сода 1 кілограм. Це для хозяйственного мила. Буду варити. Так, не кидати щось. Це мені тут. Що тут є? Написано не кидати. Що ж тут є? Це дуже незручно. Одною рукою тримати телефон. Нічого нема, просто це картонку поклали, щоб нічого не болталось тої посилки, щоб нічого не побилось. Просто картонку. Далі. Далі буде. Це для тара косметична. Я заказала або для крему, або пігменти сюди насиплю. Та й таке собі зручненька тара. Така собі кришечка, коробочка. От. Так вона виглядає, в такому вони вигляді, розібраному йдуть. От такі коробочки, я думаю, що буде зручно. Далі, це теж тара. Ой, для чого? Для будь-чого. Що придумаю, то і покладу туди. Ну і далі тут одушки, запашки, пігменти. Для мила з нуля заказала всі. Цитрусова феєрія. Не буду нюхати, тому що незручно мені тримати одною рукою телефон, другою. Далі. Іскушення ночі для мила з нуля. Запашка. Не буду нюхати, ще раз кажу. Дівичник. Дівичник десь не можу розібрати, де. Забула вже, як і заказувала. В общем, якийсь дівичник. Далі. Сок алоє. Запашка для мила з нуля. Так. Далі. Далі що у нас тут? Сок алоє так само. Я по дві штучки всіх заказувала. Леденящая свіжість. Теж дві штучки. Одна є. Травки-муравки. Запашка, травка, муравка. Кусочок щастя, запашки. Буду пробувати, не знаю, перший раз заказала ці запашки, ні разу їх не брала. Подивлюсь, що вони себе представляють. Зелений пігмент, перламутровий. Такий, діоксид титану закінчився в мене. Заказала. Свіжий воздух від запашка для мила з нуля. Далі. Греческое таласо. Не знаю, що за одушки. Будемо пробувати. Будемо все пробувати. 100% богиня. Одушка. Так. Ягодне наслаждення. Ягодне наслаждення. Будемо все пробувати. Динний мус для мила з нуля. Таку запашку я вже брала, мені подобається. Подобається вона. Далі. Царевна улибака. Всі такі нові якісь запашки. Це ми все будемо пробувати. Бублгам. Запашка. Морское спа. Все перепробуем. Клубничный сок. Боже, какие хорошие запашки. Смачнющие.
арбузный фреш. Цю я запашку тоже брала уже. Хорошая, мне сподобалась. Далее. Богиня. Богемия. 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 Я з неї варила мило. З нуля тоже хороша. Кусочек счастья. Будем все пробовать. Будем все пробовать. Медовый мусс. Медовый мусс. Дольче. Дольче. Це нова для мене запашка, не знаю. Спа Мертвого моря. Далі, що це у нас тут? Пігмент розовий. Перламутровий, але на вигляд він якийсь тиракот. Ну, написано розовий. Будемо бачити, як він себе поведе. Нахальна ромашка. Цікаво. Я вже і забула, що заказувала. Жасміновий букет. Все, це запашки для мила з нуля. Клубничний сок, друга штучка. І що у нас тут? Ліловий сонник. Це в одному екземплярі. Медовий мус. Це вже була. Повтор. І вінтаж. В одному екземплярі будемо пробувати. 10 мл. Ну, на цьому все. От, все передивилась, все сходиться. Дуже дякую за увагу.